Дуже багато різного україномовного контенту на цьому місяці. Мені було цікаво читати і якось не хотілося перериватися. Ось вона, ось ця книжка. Цей фільм був великим розчаруванням. Привіт! Мене звати Лена і я вітаю вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео я б хотіла зробити такий собі челендж. Я б хотіла читати цього місяця тільки українські книжки. Я б хотіла бути більше в українському інфопросторі, в курсі української літератури, особливо сучасної, тому що якщо якусь класичну я ще знаю, то сучасну я вже не дуже розбираюся. Так от, я б все це хотіла, звичайно, дуже б знати, але для цього треба читати. Цього року у мене була така ціль прочитати мінімум 3 книжки. І насправді зараз уже оце перший день жовтня, і я не прочитала ще жодну. Тому я б хотіла саме цей місяць, жовтень, присвятити читанню українських книжок. І почну я, моя перша книжка буде ось ця книжка, яку прочитали уже абсолютно всі, крім мене. Мені дуже цікаво, про що ж вона, що всі в такому захваті, що всі її так досліджують на відсилки і так далі. Тому, мені дуже вже хочеться почати. І от сьогодні, 1 жовтня, я її почну. І весь цей місяць я буду читати українські книжки, дивитися українські фільми і споживати український контент. Що і вам рекомендую. Витока ми зі степу, витекли ми зі степу, від нас дороги втекли. Пекучая наша спека, цілющая наша спека і сухі вітри. Витока ми зі степу, витекли ми зі степу, від нас дороги втекли. Росли під великим небом, росли під широким небом, тому очі наші так доволі звикли, очі наші так доволі. Тільки, будь ласка, з гарним видом, щоб на всередині. Вибачте, ви тут збираєтесь дивитись. Це ресторан? Це цвинтар. Алло? Я працюю на цвинтарі. Це історія про робочі будні цинічного чоловіка, який працює на цвинтарі. Ну і про те, як його змінюють зустрічі з його клієнтами. Це чорна комедія, гарно знято, я б сказала, здебільшого дуже хороша акторська гра, можливо, якщо не говорити про дітей-акторів, і дуже цікаві деталі сюжету. Це такий фільм, який не соромно комусь порекомендувати як український фільм. Але, з іншого боку, мені не сподобалося те, що тут присутня кримінальна лінія, яка мені нагадала більше якісь такі старі російськомовні серіали, і при цьому мені здалося, що без неї гірше б не стало. Бутерброди шпротами їсть. Бутерброди шпротами. Це недолік перегляду українського контенту за кордоном. Жалко, що не можна поїсти теж бутерброди шпротами. Без Фелікса. «Я і Фелікс» – це фільм про дорослішання підлітка і про те, як він випадково знаходить друга у ветерані війни, якого звати Фелікс. Це чоловік, з яким зійшлася його бабуся. Мені дуже сподобався цей фільм. Він трохи такий, наче про відчуження, про те, як можна знайти друга в такій же відчуженій людині. Мені дуже сподобалися персонажі, дуже сподобалася атмосфера 90-х років. І сподобалося, як знято. Тобто картинка у цьому фільмі, вона абсолютно така сама, як в якихось моїх улюблених іноземних фільмах. Дуже гарно поставлено. А ще мені дуже сподобалося, що у цьому фільмі немає якоїсь такої чіткої розв'язки. Мені дуже подобається, коли глядачу дають шанс самому подумати, зрозуміти щось, а не насаджують якісь ідеї. І ось тут це було зроблено дуже гарно. Це саме так я його собі уявляла, реально. Але дуже солодко, я б не робила такий солодкий. Трошки ще хотіла згадати про те, чому я вирішила зробити цей челендж. Одна з причин – це тому, що я вважаю, що підтримувати український контент,
підтримувати і розвивати його. Це дуже важливо. Це дуже важливо, особливо в тій ситуації, яка у нас, в ситуації війни. Тобто інформаційна війна не відмінялася, і отакі елементи її, як кінематограф, як література, це надзвичайно важливо, я так вважаю. І замість того, щоб вкладати зусилля в те, щоб іноземці не читали, наприклад, російську літературу, я вважаю, було б добре, було б добре паралельно з цим ще розвивати українську, пропагувати її в маси, популяризувати її. А для того, щоб популяризувати її, треба завжди починати з себе. Українська література, українські фільми, український контент загалом – це не повинно бути чимось ось так тільки в жовтні. Я розумію, що це не повинно так бути, але оскільки я читаю в основному зарубіжну літературу, мені, наприклад, важко говорити про якісь особливості сучасної української літератури з іноземцями. І для того, щоб мені почати розуміти їх краще, я хочу ввести в звичку споживання українського контенту. І для того, щоб ввести в звичку, треба робити якісь собі челенджі, мені так здається. Принаймні, саме для цього я і вирішила зробити цей челендж. У мене зараз то місяць українського контенту, але ми зайшли в книгарню і вже вибрали 2 книжки купити. Але вони дешеві. Вони, дешеві, тому ми їх і Це купили. ось 10 тисяч. І ця 10. І це 10. А я ще тут читала багато. Я читала Educated. Дуже хороша книжка. Я читала Normal People, непогана книжка, але мені не дуже подобається. Читала Мікі 17, читала Crying in H. Mart. Я читала ось цю. Да, ти читала цю? Я читала ще Hail Mary і Small Things Like This. Угу. А ось тут ось корейські пішли. Тут Корейські. я читала оцю і оцю. Це одна і та сама. І ще оцю. Всі ці я читала. Оце в тебе є Це в дома? мене вдома є, збираюсь прочитати. І потім я ще читала Токполкі Корейською. корейською, це єдина книжка корейська, яку прочитала. Читала Almond, читала Cursed Bunny і читала Кім Джі Йон, народжена в 1982-му. Угу. А я оцю читала. І оця мені казали, це така відома книжка корейська, я б цю ще купила. 13. Дорого. Я не у пітьмі, напевно, я не у пітьмі, напевно, світло стелиться довкола, я не у пітьмі, напевно, я не у пітьмі, напевно, я не у пітьмі, напевно, світло стелиться довкола, я не у пітьмі, напевно. Я десь втратив зірку в просторах темних, я десь втратив світло, шукав даремно, я десь втратив музу у думках прилячних. Я засвоїв ревності мистецтво, але навіть це даремно, я не у пітьмі, напевно, я не у пітьмі, напевно, світло стелиться довкола, я не у пітьмі, напевно, гублюся не в своїх мріях, позбавляюся страху. Назавжди це історія про дівчину-підлітка, яка переходить у нову школу і намагається знайти своє місце у цьому світі загалом. На жаль, цей фільм був великим розчаруванням, найбільшим розчаруванням для мене в цьому місяці, тому що коли я починала його дивитися, мені дуже сподобалося, як поставлені кадри, мені сподобалася акторська гра, мені сподобалося, як знято. Але, на жаль, я зрозуміла, що ні персонажі мені не подобаються, ні історія, те, як вона розгортається далі, мені не сподобалося. І взагалі я трохи вважаю цей фільм шкідливим в плані історії, тому що в ньому піднімається дуже багато серйозних тем, як, наприклад, булінг в школі, або сексуальне насильство. І всі ці теми, вони не розкриваються до кінця, вони просто трошечки піднімаються, і про них взагалі не говориться, ніби це щось таке неважливе. І тому мені не сподобалося. Але, як я вже сказала раніше, композиція багатьох кадрів була дуже класна, і ось, наприклад, ось цей кадр дуже гарно знятий.
Сьогодні небо таке раптове, трохи готичне, леді барокове, на білі плечі чиєїсь втоми складає густопи небесні тони. Небо шукає, небо знаходить, спустилося з даху і знову. Ми зараз з Ірою в Йосу приїхали сюди на пару днів в таку собі поїздку, і я взяла з собою оцю величезну книжку в поїздку на 2 дня. Вирішила взяти, тому що мені було цікаво читати і якось не хотілося перериватися, що дуже незвично, якби неочікувано для мене, тому що я містику не люблю. Це не мій жанр. Але читається цікаво. Я сама не можу для себе зрозуміти, що мені тут цікаво, тому що якби є детективний елемент, хто там убиває і так далі, але ж це містика. Тому складається враження, що це взагалі не важливо, хто там убиває, що важливо щось друге. І, такі поки що у мене думки, на якій це, я зараз сторінці, на 269 сторінці. Сьомий маршрут – це історія про такого дивакуватого гіда у Києві, який веде групу американських туристів по 7-му маршруту, який він сам вигадав за своїм власним життям. Цей фільм було дуже цікаво дивитися, я насправді ніколи про нього раніше не чула, і ми з Ірою вирішили його подивитися через те, що почули у випуску телебачення Торонто. І я дуже рада, що ми про нього почули, тому що було цікаво дивитися, цікаво знати, що такі фільми є в Україні. Бо насправді цей фільм, з точки зору кінематографу, він досить хороший. В ньому і сценарій хороший, і якісь такі теми піднімаються цікаві. І цікаво подивитися, звичайно ж, на Київ тих часів. Це, мабуть, найголовніша причина подивитися цей фільм. Але з негативного те, що у фільмі присутня російська мова, і це, звичайно, нормально на той час було, але все одно неприємно. Тож я бажаю тобі, по-перше, сміливо шукати своє кохання. І неважливо, кого саме ти полюбиш, хлопця чи дівчину. Шутяга зайшла. «Уроки толерантності» – це фільм про таку звичайну, нетолерантну сім'ю, яка через фінансові труднощі записується на програму толерантності, за якою вони повинні жити із представником ЛГБТ якийсь час. Там щось, пару тижнів чи щось таке, я точно не пам'ятаю. Так от, насправді це дуже така проста комедія. Я б сказала, що це більш телевізійний фільм, ніж якесь високе мистецтво. Він навіть більше схожий на театральну постановку, тому що дуже багато сцен зняті з одного ракурсу, загальним планом, знімається кімната і вони там грають якусь сцену. І це було подібне на якісь такі смішні замальовки, але з іншого боку було цікаво дивитися, було місцями смішно. І звичайно ж дуже радує те, що в українському кіно вже піднімаються такі теми, як ЛГБТ. В другому фільмі уже ж протики. Це знущання наді мною, чесне слово. «Ти мене любиш» – це фільм про дорослішання і таку глибоку самотність дівчини, яка живе в Україні в 1990 році.
наскільки я пам'ятаю. Теж в 90-х, як і багато фільмів з цих, які я подивилася за жовтень. У цьому фільмі мені сподобалося, перш за все, як знято. Мені сподобалася атмосфера 90-х, мені сподобалися кольори, але сама історія була якась така незавершена. І я тут говорю не про відкритий фінал, я не маю нічого проти відкритого фіналу, але тут мені не сподобалося те, що вона якось мене не зачепила. Тобто було якось наче не до кінця продумано, чи що, я не знаю. Щось наче трошки недостатньо глибоко було. Але загалом непоганий візуально фільм. Падайте додому. Хотіла сказати, що я книжку вже майже дочитала до кінця. Ну, тобто мені залишилося ще, може, 100 сторінок. Але от на цьому моменті вже приблизно стає зрозуміло, до чого воно все йде. Тому воно відчувається, як наче я вже завершую читати. Але хотіла сказати, що дуже цікаво читалося. Це для мене трошки незвично, що таке мені читається легко. І що мені хочеться читати. Хочеться брати назад книжку і читати її далі. Я вважаю, що непогано написано, хоча все ж таки можу 100% сказати, що це все-таки не мій жанр. І я б не сказала, що після цієї книжки я зразу візьму і почну читати романи саме такого жанру. Але ну, це мені читається добре. Кожен день розбита, кожен день нова. І я кажу собі щодня голосніше: падай і вставай. Вчора, в неділю, я дочитала обидві книжки, які зараз читаю, тобто «Спитайте Мієчку» і ось цю. Я бачу, вас цікавить пітьма. Обидві книжки були по-своєму цікаві, в тому плані їх було цікаво читати. Оця книжка, вона дуже хороша, вона гарно написана, її було легко читати, її було цікаво читати, персонажі дуже гарно прописані. Всі персонажі, звичайно, жахливі, але вони добре прописані і вони дійсно сприймаються як ці люди конкретні з якимись своїми особливостями, своїм набором почуттів, набором досвідів. Мої такі перші враження – це те, що це хороша книжка. Я рада, що я про неї дізналася, що я її прочитала. Звичайно, що прочитала я її через те, що вона дуже вже на слуху. Всі про неї говорять. Я, мабуть, була останньою, хто її прочитав. Але я не пожаліла, мені сподобалося читати. Я теж хочу сказати, що я, звичайно ж, не зрозуміла більшості алегорій. Я мало цікавлюся релігією і міфологією, а там було дуже явно намішано багато і того, і того. І тому я ще трошки порозбираюся. Я вже знаю, які я відео хочу подивитися трошки по цьому, якісь книжкові клуби і так далі. Це мені, до речі, цікаво. Я можливо, сама не все зрозуміла, але мені цікаво послухати, що інші люди про це розкажуть. І те, що він зміг якось так от гармонійно поєднати всі ці алегорії, всі ці порівняння і так далі в цій книжці, мені здається, це дуже добре, тому що це могло вийти занадто, знаєте, як притча якась чи щось таке. Але у нього не вийшло це як притча, це вийшло як цікава історія. А от щодо «Спитайте Мієчку», то там історія зовсім інша. Це дуже різні книжки. В тій книжці якось так, наче нічого не відбувається. Тобто відбувається насправді дуже багато всього, але воно все якось так відбувається у них в розмовах, в думках, в переживаннях. Мені дуже сподобалося зображення села, зображення оцього такого української родини, того, як люди проводять час, по суті, сидять там на стільчиках і обговорюють старих родичів, які вже там померли чи не померли і так далі. Це все було дуже реалістично і дуже
дуже цікаво таке читати. Ну, бо якось з сучасної літератури, ну я в основному читаю зарубіжну літературу, тому, звичайно, це зрозуміло, що я такого не зустрічаю. Але от дуже цікаво зустріти в літературі описи того, як справді часто проходило там моє дитинство. Ну, наприклад, оце село. У мене в голові воно уявилося так, як воно у мене було. І багато у кого, мабуть, було таке село, куди вони приїжджали, коли були малими. Я, наприклад, зараз уже не так, щоб приїжджаю, я за кордоном живу. Але, ну, звичайно, що є всі ці почуття, про які там написано. Мені сподобалася бабуся, мені сподобалися якісь там їхні взаємини. Але водночас було багато такого, що мені не сподобалося, на жаль. Мені не сподобалося те, що сестри, оці Мієчка і Лілічка, я їх не могла розрізнити. Я не могла зрозуміти, чи вони близнючки, чи не близнючки, чи одна з них сміливіша, а інша сором'язливіша, чи навпаки. Ну, якось я не могла їх взагалі розрізнити. І мені здається, що це недостатньо пропрацьовані персонажі. Ну, бо, наприклад, Марта, я її могла відрізнити дуже легко. І я розумію, що, можливо, авторка хотіла показати, що вони сестри, вони дуже близькі, вони виросли разом, і, відповідно, у них світогляди такі самі. Але мені все-таки здається, що це недопрацьовані персонажі. Ну, принаймні, я не зацікавилася ними як персонажами. От саме головними оцими Мієчкою і Лілічкою, вони пройшли повз мене, так би мовити. Крім того, мені не сподобалася любовна лінія Мієчки і Устима. Я не люблю таких любовних ліній, де все просто так гарно описується, як гарно ж нам проводить час. Але от ми чомусь не можемо бути разом. А чому? Хто його знає чому? Тому що таке життя, воно таке сумне і так далі, і ми не можемо бути разом. Ну, от я такого не люблю. Я люблю здорові стосунки. Ну, це мені не зайшло теж. Але теж я чула таку думку, що людям не подобається ця книжка через те, що наче як жінки приїхали на ціле літо і сидять, нічого не роблять. Що це за зображення жінок і так далі, українські жінки б так не робили. Я таку думку чула декілька разів у відгуках. І я так не думаю. Я так не думаю, тому що я вважаю, що всі заслуговують на відпочинок. Не треба говорити, що відпочинок – це для слабаків. Сильні люди теж заслуговують і потребують відпочинку. Ми ж розуміємо, що це все зроблено для сюжету, щоб вони всі приїхали, зібралися і нам показали отаку от сімейну обстановку в селі. І вони ж почали вирощувати ті гарбузи, корчувати яблуні. Ну, тобто, я не вважаю, що вони нічого не робили. У них була енергія, вони її кудись витрачали і так далі. Ну, тобто, це мене не напрягло. Це мені було нормально, це просто як такий трошки притягнутий за вуха сюжетний поворот, те, що вони всі зібралися в селі, я маю на увазі. Чисто для того, щоб довести до цієї ситуації, яку хотіла описати авторка. А от уже сама ця ситуація, село, оці всі їхні розмови, які такі реалістичні, які нагадують дитинство, які нагадують бабусь і так далі, то оце мені якраз таки сподобалося. Я вважаю, що це цікава книжка, тому якщо ви хочете почитати от щось таке дуже затишне, дуже одноманітне, там якби нічого такого драматичного дуже не відбувається. Якщо ви хочете відпочити від прочитання книжки, то я рекомендую її читати. Якщо ж ви хочете якогось там, не знаю, запаморочливого сюжету з вбивствами і так далі, то звичайно, що вам не туди. А загалом я поки що буду продовжувати. Я оце, якщо чесно, навіть не знаю, що я буду зараз читати. Можливо, Дзвінку. У мене є з українських книжок, у мене ще 3 українські книжки фізичні є, які я привезла з України. І одна з них – це Дзвінка. Ось вона, ось ця книжка, Дзвінка. Ми її купили разом з мамою, коли я рік тому була в Україні, і насправді її хотіла прочитати мама, а не я. Але коли я їхала вже в Корею, коли збирала речі, то мені чомусь захотілося її прочитати, і я попросила її взяти. Тому поки що її не читав ніхто. «Бачення метелика» – це драма про повернення з російського полону аеророзвідниці з позивним «Метелик». Цей фільм було дуже важко дивитися, бо він піднімає важкі,
але в той же час дуже важливі для сучасного українського суспільства теми. І, на мою думку, робить це правильно, робить це дуже добре. Мені сподобався монтаж, мені сподобалося використання відеоматеріалів з дронів, мені сподобалася акторська гра, сценарій. Це такий фільм, який я можу порекомендувати, якщо ви дійсно хочете подивитися якийсь такий серйозний фільм про російсько-українську війну, але його не хочеться передивлятися, якщо чесно, бо просто важкий фільм. «Мавка», я думаю, всі знають, що це 3D-анімаційний фільм за мотивами лісової пісні Лесі Українки. Я б сказала, що це непогана анімація, особливо зважаючи на те, що українська анімація ще досить не розвинена, на жаль. Але це все-таки мультфільм для дітей. Якихось таких глибоких сенсів, тобто незвичних глибоких сенсів, я у ньому не побачила, тому мені здається, що для дорослих він може бути нуднуватим. І мені не дуже сподобалося, як мавка ходить. Це вже до анімації. Але то таке, насправді непогано дуже. Ти чекаєш із моря погоди, чи ждеш, що наступить завтра, ще вчора ти був на волі, та не знаєш, що є сьогодні. Я напевно не там шукав тебе, шукав свій дім. Я напевно не там шукав тебе, шукав свій дім. Пам'ята сорочка, брудне дзеркало, ти змушуєш забути про усе, що є довкола. Я мовчу, та в голові собі самому щойно вола. Води тепла і гаряча, вже аж лячно, що коли прийду додому, то зостанеться лиш холод. Задні хвилювань забути. Сьогодні останній день жовтня, так же ж? Сьогодні останній день жовтня, і я, на жаль, не дочитала навіть 3-ю книжку. Але я продовжу собі на кілька днів цей челендж. Дочитаю ці 2 книжки, які я зараз читаю, і подивлюся ще, можливо, якісь фільми українською. А там що? В троні. Брат. «Додому» – це такий собі роуд-муві про кримського татарина, який приїжджає в Київ, щоб забрати тіло свого старшого сина і разом із молодшим сином повезти його назад у Крим. Події відбуваються одразу після анексії Криму, тому уже Крим з Україною розділені. І це такий непростий, драматичний фільм, але в той же час мені було дуже цікаво його дивитися. Сюжет цікавий і персонажі цікаві. В деяких моментах мені, щоправда, не сподобалася акторська гра, особливо якихось другорядних персонажів. Теж я чула таку критику, що українська тут звучить неправдоподібно, і я з цією критикою згодна. Але це дуже хороший фільм. Мені після цього фільму захотілося вивчити кримсько-татарську мову, тому що це, здається, трошки несправедливо, що, це, звичайно, з історичних обставин, з історичних причин, але що вони розуміють українську, більшість з них, а ми не розуміємо кримсько-татарську. Спіть тиха, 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 підкрадешся, наробиш лиха. Вчора ввечері я дочитала книжку «Стіни в моїй голові» Станчишина. І, в принципі, хочу сказати, що
Це непогана книжка про тривожність, про різні види тривожності, і вона така дуже загальна. Наприклад, от мені особисто в моєму випадку найбільш цікава була соціальна тривожність, і там був тільки один розділ про це. Але от якщо вам цікаво саме з такої наукової, психотерапевтичної точки зору розглянути всі основні види тривожностей, то це дуже така непогана книжка. Ну і теж вона ніби як є таким вступним матеріалом до того, щоб почати терапію. Якщо вам, наприклад, важко почати чи щось таке, то я думаю, це трошки відкриє завісу, для чого вам це треба. Читала я цю книжку, тому що хотіла хоч щось прочитати нонфікшн з українського. Мабуть, треба було щось інше брати, бо книжечка така коротенька і досить загальна. Я хотіла щось трошки більш особистісне, мабуть, не знаю. Щось трошки більш... нарешті сонця нема. При тому, що вона дуже маленька, вона, я ж кажу, покрила все підряд, що відповідно показує, що там було потрошку про все. Тому рекомендую почитати, якщо вам таке цікаво. Можливо, трошки не те, що я хотіла було. І буде лех, буде легко. І буде буде легко. Читаю оце дзвінку перед сном, і так якось вона мене змусила заскучати за Україною. Прямо, чесно кажучи, це, мабуть, один з найбільших таких моментів, коли я сумувала тут в Кореї за Україною. Я навіть не знаю, за чим конкретно вона мене змусила скучати, але якось так прям сильно, якось так щемко стало. Так що отакі враження у мене. Ну, я ще не дочитала, ще мені залишилося десь, я не знаю, 70 сторінок. Скучаю. За гарячою клубнікою з города і сметаною з сахарем. За кавуном, який їси ложкою в прикуску з хлібом. За папиними загорілими руками до рукавів футболки. За приїздом після закритої сесії і запахом зеленого борща в коридорі. За понятною і безхмарною погодою на дворі. За духотою Деолануса. За жнивами, як основним часовим орієнтиром. За шлангою для полива, яка все время перекручується. За вечерями на дворі. Я дочитала дзвінку, і мені, в принципі, дуже сподобалося її читати. Тому що, по-перше, вона мені нагадала «За перекопом є земля». Тобто, я б сказала, що це більше на прикладі однієї людини показується зріз історичного часу в Україні. Показується більше історія України, ніж життя цієї людини. Ну, мені це зараз, в цей період часу, це близько. І дуже багато там говорилося про російсько-українські мови, про використання, про те, наскільки українська була, наче як вважалася нижчою за російську і так далі. Це мені було дуже близько, дуже відгукувалося. І хоча я сама не народжена в СССР, бо книжка називається «Дзвінка. Українка, народжена в СССР». Я народилася уже, на щастя, в незалежній Україні, але все-таки дуже багато мені відгукнулося, бо в дитинстві у мене, я дуже багато знаходила книжок саме з часів СРСР, і було так трошки, я була дитиною, я ще мало що знала, і воно мені, чи добре це, чи погано, дуже багато конфліктів в голові було, і так само у головної героїні там. Але теж, що я хотіла сказати, що мені дуже сподобалося в цій книжці ще, це описи їжі. Дуже багато описували їжу, і мені це нагадало книжки Астрид Лінгрен.
бо я в дитинстві дуже любила книжки Астрід Лінгрен, і там було дуже багато описів їжі, там какао, якісь бутерброди. І отут теж дуже багато було про їжу, але саме українську, якісь там пироги, вареники, налиснички і так далі. І ще, що мені дуже сподобалося, це описи різних діалектів. Там було прямо дуже багато різних діалектів української мови, і це теж було, про це дуже приємно було читати. Ну і загалом книжка мені сподобалася. Деякі моменти було аж так важко якось читати, через те, що це занадто близько до серця сприймається. Але загалом це непогана книжка. Мабуть, сподобалась трошки менше за перекупом «Є земля», але тим не менш хороша книжка. Отже, на цьому ми закінчуємо цей мій челендж жовтневий, який перейшов плавно у листопад, але то таке, не вистачило часу. І я хочу сказати, що це було цікаво, мені сподобалося таке робити, мені сподобалося, що я відкрила для себе дуже багато такого, чого не очікувала. В основному я тут, мабуть, говорю трохи про YouTube. Я дивилася дуже багато різного україномовного контенту на Ютубі в цьому місяці. Можу сказати, що я і так дивлюся на постійній основі 2 канали, це Алла Малкін і Pickwick Papers. Вони мені дуже подобаються, я їх регулярно дивлюся, але до цього додалося ще дуже багато каналів, які мені сподобалися. Я не скажу, що я, можливо, там буду дивитися їх регулярно, але це класно, що український дуже якісний контент є на різні теми. Тобто, щоб вам не було цікаво, щоб ви не хотіли там, може, вивчити чи щось таке, зараз все це є українською. І це дуже зручно, і це дуже добре. Так от, може, з того такого, що мені найбільше ще сподобалося, це мені сподобалося Read and Drink Club. Це такий канал, подкаст, книжковий клуб, де 4 подружки читають якусь книжку і обговорюють її. Мені дуже сподобалося, тому що вони різні, у них різні погляди, і це було цікаво. Теж я дивилася і підпільний стендап, і About, і що там ще я дивилася? Це ніхто не буде дивитися, і книжковий клуб «Книгарні Сенс», і багато різних книжкових блогів. Тревел-влоги Маші Себової теж дуже якісно зроблені. Все це був такий різноманітний контент, саме для того, щоб я для себе хотіла просто більше зрозуміти, що українською можна подивитися. І я рекомендую вам теж дивитися, бо дуже багато всього. Хотіла ще коротко згадати про ті платформи, на яких я дивилася фільми. Це було здебільшого або Такфлікс, або Світ ТВ, або Київстар ТБ. На цих 3 платформах я купувала фільми, і я рекомендую їх всі, тому що, я там не знаю, що краще, що гірше, але просто, якщо є така можливість купити за недорого фільм, тобто таким чином підтримати його творців, то чому б ні? Я вважаю, що це чудовий спосіб підтримки українського кінематографу. Якщо я наступний раз буду робити якийсь такий челендж, то я думаю, що в книжках я більше буду звертати увагу на книжки, які вже перекладені на англійську мову, тому що таким чином я зможу не тільки сама прочитати, а ще й порекомендувати якусь українську літературу моїм іноземним друзям. У мене була, наприклад, така ситуація, коли на книжковому клубі один з учасників книжкового клубу згадав якусь російську книжку в такому плані, як наче він рекомендує її. І я сказала, що я російську літературу читати не буду. Він, як людина адекватна, сприйняв це абсолютно нормально і запитав мене, що я порекомендую почитати з української літератури. І отут мені було вже важко знайтися, тому що навіть якщо я і люблю якісь книжки українською мовою, я маю на увазі, якщо я і люблю якісь книжки з української літератури, то, скоріш за все, їх немає в англійському перекладі, і я абсолютно не знаю, що людям з інших країн порекомендувати саме нашого. Це, мабуть, буде фокусом мого наступного челенджу, якщо я буду його робити. На цьому буду завершувати. Дуже дякую за перегляд. Дякую, що ви так довго додивилися аж сюди, якщо ви додивилися. Якщо вам сподобалося, поставте вподобайку, напишіть коментар, розкажіть, які, можливо, ви книжки могли б порадити своїм іноземним друзям. І побачимося в наступному відео.